Ялина блакитна Кайбаб – це незмінна хвойна рослина у вашому саду. Замовляючи в Агромаркет, ви отримаєте міцний, здоровий саджанець, що в майбутньому потішить вас гарною сріблястою хвоєю з блакитним відливом. Цей сорт ялини використовують для озеленення парків, алей, бульварів та присадибних ділянок. Підходить для вирощування в умовах міста завдяки стійкості до вихлопних газів і пилу.